Лист до керівництва правого сектору підписала майже сотня журналістів, громадських активістів та простих рівнян. У ньому підписанти просять лідерів цієї організації на Рівненщині невідкладно припинити відкрите носіння зброї, викрити всі кримінальні схеми міліції та прокуратури, включитися у процес перевірки високопоставлених чиновників та видати членам правого сектору посвідчення особи. Керівництво правого сектору всі звинувачення відкидає. Коли нас зібралося 12 чоловік в Львові для того, щоб одномоментно забрати всі обласні державні адміністрації по Україні, для того, щоб відтягнути сили з Києва, тому що там була дійсно небезпека, що могло бути все потоплено в крові, тоді, між іншим, ніхто з журналістів нам навіть за це не подякував. А сьогодні нас починають чомусь звинувачувати. Прийшла на прес-конференцію мама прокурора, до якого вчора навідувались представники правого сектору. Мій син, прокурор Костопільського, прокурор Рівненського району, який веде певні справи в кримінальних провадженнях. Вчора група озброєних злочинців вірвалася в кабінет Андрія Таргонія, який один залишився в прокуратурі, тому що ті, що були нечесні, мабуть, заховалися. Він не мав чого ховатися, тому що він чесно працює. Вам, пане Музичко, своїм вбогим розумом, мабуть, ніяк не можна зрозуміти, що в прокуратурі працюють чесні люди. Натомість координатор правого сектору в Західній Україні Олександр Музичко переконує, прокурор навмисне затягував справу. Коли злочинець вбив людину, задушив, працівники міліції зреагували, арештували, зробили те, що треба, а працівник прокуратури їх 3 доби відфутболював. По законах держави більше 3 діб злочинця повинен або закрити тюрму, або відпустити. Чого працівник прокуратури робив все, щоб цей злочинець не був арештований? Коли я прийшов до нього, поспілкувався, він за пару годин зробив те, що мав зробити ще 3 доби тому. В результаті об'єднати всіх намагався священник греко-католицької церкви, який молився зі сцени Київського майдану під час штурму правоохоронців. Ті хлопці, які загинули в Києві, це, власне, ні один з них зброї не мав. І тому вони, власне, є в тій небесній сотні. Розстрілювали без зброї. І ті, які загинули насправді, вони там є набагато сильнішою зброєю на сьогодні, бо вони є вже перед престолом Всевишнього. Я не буду казати, чи зброя потрібна, чи не потрібна, бо я є священник. Але я знаю одне, що коли починає говорити зброя, тоді мовчить правда. Крім того, керівник правого сектору на Західній Україні Олександр Музичко заявив, що не здасть зброю і живим не здасться, якщо хтось спробує його заарештувати. Олександр Тус, Юрій Кобів, новини Рівного.